Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися важливою інформацією. Вчора, неділю, 23 квітня, отримав посилку від хлопців з України. Хлопців, які боронять зараз нашу країну, від 3-ї окремої танкової бригади, отримав від них подяку ось такого плану. Подяка від 3-ї танкової залізної бригади Морозу Ігорю за небайдужність, сміливість та за допомогу захисникам України, які звільняють рідну землю від ворога і виборюють мирне небо для всього українського народу. Разом до перемоги, ваша праця наближає перемогу. Друзі, в першу чергу хочу сказати, що це подяка не тільки моя, це подяка всіх вас, всіх тих людей, хто долучився до збору, хто долучається до збору, тому що він ще триває. Також отримав різноманітні подарунки від хлопців і було вирішено, що ці подарунки я не буду собі їх залишати. Я хочу зробити ще один аукціон. Збір, який ми збираємо для хлопців на авто, зібрано зараз 70 тисяч гривень зі 150 тисяч гривень. Сума залишається ще немаленька, треба зібрати 80 тисяч гривень, щоб закрити хлопцям збір на авто і вони змогли його вже придбати. Тож, вони прислали мені добовий польовий набір продуктів від Збройних сил України, тобто сухпайок. Тут у нас борщик, тут у нас гречана каша. Вирішено було виставити цей лот як перше місце за найбільший донат. Він зараз знаходиться в мене в Чехії, тобто приймають участь абсолютно всі люди, які знаходяться в Чехії, в Україні. І той, хто прийшле найбільший донат на банку або на рахунок, рахунки, картки, все це я залишаю під цим відео. Також все це буде в Телеграмі, в Інстаграмі. Від вас потрібно, звичайно, прийняти участь. Хто хоче отримати цей сухпайок від ЗСУ, це не для продажу, це дійсно той пакет, який використовують хлопці на різних лініях бою в Україні. Друге, звичайно, це зробити максимальну кількість репостів, щоб більше людей дізналося про цю інформацію і більше людей прийняло участь, тому що сума, як ви розумієте, немаленька, і ми вже 4 місяці збираємо ці кошти, зібрали лише 70 тисяч гривень, а ще потрібно 80, ще раз повторюся. До цього ми прикріплюємо за друге місце шеврон від хлопців 3-ї залізної танкової бригади. Третє місце – це буде така от листівка «Кримський міст на біс». Тут Леонардо Ді Капріо та Кейт Уінслет на Кримському мосту, який трошки підбило. Тобто це буде третє місце. Також буде ще декілька заохочувальних призів. Це марки «Кримський міст на біс», які бачите зараз на екрані. Тож, друзі, від сьогоднішнього дня, 24 квітня 2023 року, відкриваємо аукціон. Триматиме він до 14 травня 2023 року. А переможців я оголошу 15 квітня 2023 року в понеділок. Тож, будь ласка, приймайте участь. Присилайте свої донати, робіть репости та допомагаємо нашим хлопцям ЗСУ. Всім дякую за увагу. Слава Україні!